8 березня у Дніпро до лікарні імені Мечникова доправили двох поранених військових із передової. Про обставини поранення розповідають так. У чотирьох їхали на машині, коли у транспорт двічі влучили протитанковими ракетами. Це сталося неподалік від села Водяне Волноваського району. Один боєць загинув на місці. На очах у побратимів чоловіку снарядом відірвало голову. Двоє отримали важкі контузії. Саме їх і доправили до Дніпра гелікоптером. В одного на додачу уражене око, плече, живіт і стегно. Втім, усі поранення не проникаючі. Око вже прооперували. В іншого пацієнта розрив барабанної перетинки. Лікарі кажуть, що обидва стрімко одужують. Їхньому життю вже нічого не загрожує. Бійців готують до виписки і приведення до військового шпиталю. Думаю, що в течение одної неділі вони вже будуть переведені в шпиталя для прохождения реабилитации, в том числе и психологической, потому что они получили огромную психологическую травму, не потеряли своего друга. Против солнца мы ехали и просто услышали удар в кабину, сильный удар. И Дима начал кричать, что с машины. Мы выпрыгнули, я водитель был, и мы выпрыгнули с машины, машина еще катилась. И сзади увидели побратима, что он сзади лежит за кузовом. И то ему перетянули ногу, потому что сильно ему ноги перебило. И начали тянуть, а Дима начал звонить и вызывать, чтобы нас собрало там звідки. А потом следующий был другий удар, и кабина рассыпалась полностью уже. То есть если бы вы вовремя не выскочили из машины? Ну я не знаю, как мы так. Потому что она получилась, ракета попала между нами, в побратима, который сидел между нами. Это противотанково-управляемая ракета, в народе именуемая как ПТУР. Винцей. Там есть башни, близнецы на шахте. Ну, на шахте, там, где пески заканчивается все. И прямо оттуда, с высоты, недавно. Там, ну, дорога постоянно, все туда ездят, все ходят. И тут такое приключение у нас трапилось. І тим часом бойовики обстрілюють українські позиції. Так, у ранковому зведенні штабу операції об'єднаних сил йдеться про 10 обстрілів протягом 9 березня. Також відомо про одного пораненого. За даними Міністерства оборони України, стан військового задовільний. Продовжилися обстріли і після 7 години ранку 10 березня, станом на 12:30 вівторка, у Міністерстві оборони повідомили про одного загиблого і 4 поранених. Російсько-окупаційні війська нарощують інженерне обладнання бойових позицій вздовж лінії зіткнення та вглиб тимчасово окупованої території у Донецькій та Луганській областях. Водночас російські пропагандисти активізували розповсюдження фейкових повідомлень зі звинуваченням підрозділів об'єднаних сил у недотриманні режиму припинення вогню з метою дискредитації українських воїнів.